Гранати, автомати і навіть гранатомети. Як працює чорний ринок зброї? Саме популярне – це пістолет. Тому що ну, це саме улюблена зброя бандюків. А також найбільшим попитом користуються АКСУ автомат, це укорочений, і АКС зі складним прикладом. Чому Україна перетворилася на європейський центр торгівлі наркотиками? У нас в Україні є не один десяток, мабуть, лабораторій, іменно цехів таких, де готують і метамфетаміни, амфетаміни, метадони. Хто покриває проституцію та нелегальні казино? У них з правоохоронцями, там по місцях все прекрасно. Як функціонують тіньові бізнеси і в чиїх кишенях осідають мільярди? Січень 2021-го. Спецназ «Корд» на Миколаївщині штурмує будинок озброєного до зубів бандита. Власну оселю чоловік нашпигував вибухівкою. Для ініціалізації взрива? Да, це для щоб срабатував радіодетонатор. Слідство ще встановлює, звідки у затриманого стільки боєприпасів. Водночас кількість нелегальної вогнепальної зброї на руках населення зашкалює. Країною гуляє до 6 мільйонів автоматів та пістолетів. Тож звідки вона береться? По-перше, в Україні працює чимало підпільних майстерень, в яких місцеві кулібіни виготовляють зброю. 2018 рік. Одеса. Бандит із саморобного пістолета-кулемета розстріляв поліцейських. Розстріляв когось в упор просто, смотрите. Один правоохоронець загинув, ще двоє зазнали поранень. Злочинець виточував зброю у підвалі будинку, де мешкав. А це вже 2020-й. На Січеславщині із кустерного травмата вбили чоловіка. Заводська бойова зброя масово опинилася в руках криміналітету на початку 2014-го. Коли під час Майдану тодішнє керівництво Міністерства внутрішніх справ озброїло тітушок автоматами та пістолетами. Ще більше зброї потрапило на чорний ринок під час так званої російської весни. По втратах зброї зі складів МВС, Міністерства оборони, СБУ через початок російсько-української війни на сході України та в Криму, офіційно вони заявляли про втрату десь близько 300 тисяч одиниць зброї. Коли ж на сході розпочалася війна і ще не було належного контролю, то зона бойових дій перетворилася на найбільшого постачальника нелегальної зброї. У них дуже набагато легше списувати цю зброю. Вона могла вийти з ладу в результаті там вибуху, підриву військовослужбового, попадання ворожої кулі там, і таке інше. А насправді воно як стояло в ящиках, так воно і є. Канал АТО, он самый безопасный, потому что там оружия много легального. Ну, вооруженные структуры, они ведут постоянно какие-то боевые действия. Поэтому там проще всего его провести. 2016-го СБУ затримала терориста з Франції, який придбав в Україні 5 автоматів Калашникова, 2 гранатомети і 125 кілограмів тротилу. 2019-го величезне сховище зброї поліція розкопала на Рівненщині на подвір'ї місцевого жителя. Десяток реактивних протитанкових гранатометів та цілі ящики з гранатами та набоями. У серпні 2020-го підпільний арсенал накрили у мешканця Харківщини. 62 тисячі набоїв та 5 кілограмів тротилу. А в Києві СБУ знайшла схорон зброї в підвалі Національної академії аграрних наук. 40 гранат, 2 автомати, 4 РПГ та безліч набоїв. За інформацією правоохоронців, такі величезні сховища насамперед робить російська агентура. В березні 2018-го на Донеччині СБУ затримала волонтера Володимира Рубана, який віз з окупованої території сотні боєприпасів.
Тим часом зброєю на передовій торгують донині. Гранати віддають приблизно по 500 гривень. Автомат Калашникова коштує щонайменше 7 тисяч. А вже за межами Луганщини та Донеччини ціни зростають вдвічі. І це налагоджений бізнес. Потому что в таком количестве оружия из зоны боевых действий, так называемой зоны антитеррористической операции или зоны спецоперации, не может пройти без контроля правоохранительных органов. В эпоху интернету придбати пістолет чи автомат – це всього кілька клацань. На одному з численних сайтів ми знайшли продавця. Пістолет Макарова є в наявності. Ціна 12 тисяч гривень. В комплекті 8 патронів, додаткові патрони по 25 гривень за штуку. Торговець відразу скинув відео та фото. На тому кінці обіцяють, що пістолет чистий, тобто без кримінального минулого. Платити треба через інтернет, товар залишать в умовленому місці. Отримуємо оплату, робимо тайник у вказаному вами районі, скидаємо геолокацію і фото місця схованки. Якщо для бандитів дістати зброю не проблема, то законослухняні українці легально можуть придбати лише мисливські рушниці та карабіни, газові і пневматичні пістолети. На травмат мають право лише дружинники, народні депутати, держслужбовці, працівники судів та правоохоронних органів, а також журналісти. Але і тут є шпарина. Приблизно за 3 тисячі гривень можна придбати липове посвідчення репортера чи дружинника і потім оформити травмат. Із такими конторами поліція чомусь не надто бореться. Зате в січні 2021-го в Запоріжжі патрульні затримали хлопця із сувенірним мечем – копією з популярної комп'ютерної гри. Слідчі впаяли йому статтю про незаконне поводження зі зброєю, і тепер хлопцеві загрожує до 3 років ув'язнення. А все тому, що Україна досі залишається єдиною державою в Європі, де відсутнє законодавство, що чітко регулює обіг зброї. Склалась така ситуація, що закону, який встановлює єдині для всіх правила, доступу до зброї і поводження зброєю нема. Але разом з тим в нас є в Кримінальному кодексі покарання за поводження зі зброєю без передбаченого законом дозволу. Це Денис Дубровський. Він реконструктор. З підручних засобів виготовляє макети історичної зброї. 2016-го незнайомець замовив у Дубровського копію кремінного пістолету. А забирати товар приїхала СБУ. Історичного реконструктора звинуватили у незаконному виготовленні і зберіганні зброї. У грудні 2020-го Бобровицький райсуд Чернігівщини присудив Дубровському 4 роки за ґратами, але захист подав апеляцію. Сам обвинувальний акт він складений без посилання на жодний пункт, навіть якогось там наказу МВС, який теоретично забороняє таку історичну зброю. В сукупності все це не дає можливості ні реалізувати право на захист, ні забезпечити Дубровському право на справедливий суд. Те, що вітчизняні закони працюють наче дишло, 2017-го на собі переконався житомирянин Антон Фарб. Я їхав з Києва в Житомир в маршрутці. У мене виник битовий конфлікт з жінкою. Вона, ну, як звичайно, в маршрутці жарко, душно. Закрила люк, я выругался, она сфотографировала меня на телефон, отправила фотографию своему мужу, муж позвал сына, сын позвал друга, и по приезде в Житомир на конечной маршрутке меня встретили 3 человека, которые на меня напали. Троє нападників почали гамселити Фарба просто на автостанції, побили до струсу мозку. В надії врятуватися він відмахнувся кишеньковим ножем, поцарапав 2 забіяк і втік. Они обратились в полицию и меня задержали и обвинили в покушении на убийство группы лиц. Лише завдяки публічному розголосу справу проти Фарба закрили. Натомість один з нападників отримав 2 роки умовно. Если бы у нас был нормальный закон про оружие, если бы нам разрешили не только винтовки и ружья, но и короткоствольное оружие, то есть пистолеты, я думаю, что нападающие бы просто в 10 раз подумали, стоит ли нападать.
Короткоствольна вогнепальна зброя, себто пістолети, ще з 1998-го легалізовані в сусідній Молдові. Кожен громадянин від 21 року має право на зброю. Щоб оформити дозвіл, спочатку треба взяти в поліції характеристику і довідку про відсутність на обліку. В тому числі ми повинні пройти психолога, пройти нарколога і пройти двохдневний курс підготовки. $70 стоїть курс, і остальні справки необхідні стоять порядка где-то якраз ще $50-60. Ліцензія – це ось така пластикова картка. Вона видається на 5 років. Потім знову треба пройти психолога та нарколога, а зброю відправити на техогляд. Процедура коштує приблизно $50. Плюс ще через 5 років мені буде необхідно повторно опять же, пройти курс обучення, використання, хранення оружия. Кожен патрон під суворою звітністю. Гільзи власник зброї зобов'язаний здавати поліції і писати пояснювальну щодо кожного пострілу. Інакше ліцензію можуть скасувати. Оружие разрешается применять только в случае прямой угрозы жизни человека, а это должно быть уже непосредственно факт наличия другого оружия у нападающего, либо какого-то других предметов. И то в правилах очень четко указано, что стрелять на поражение можно только после предупредительного выстрела. У невеличкій Молдові дозвіл на зброю має 64 тисячі осіб. Це приблизно кожен 50-й житель. Натомість наша влада вже десятиліттями торочить, що українське суспільство не готове до носіння пістолетів. Але при цьому щороку сотні можновладців та наближених до них осіб отримують вогнепальну зброю у нагороду. Если взять любого депутата, если взять любого экс-министра, министра, как правило, у них есть наградные стволы, как правило. И это только верхушка айсберга. То есть, естественно, там челядь, телохранители, топ-менеджмент, они тоже имеют наградные, это тоже бизнес. Саме з нагородного Глока у 2016-му політик Сергій Пашинський поранив селянина, з яким у нього виник конфлікт. Наразі справа перебуває в суді. Пашинському загрожує щонайменше 5 років ув'язнення. Законопроєкт, який дозволяє мати стволи не лише обраним, а й звичайним громадянам, зареєстрували у Верховній Раді наприкінці 2019-го. Але ключове слово «мати» – «носити» – «зась». Громадяни України, вони залишилися взагалі-то без ефективного інструменту самозахисту. Законотворці пішли таким шляхом. Вони сказали, ну щось типу, ви хочете пістолетики, вам будуть пістолетики, але з дому їх не виносити. Одначе навіть в такому вигляді документ дуже необхідний. Бо, по-перше, він передбачає створення реєстру зброї. Адже наразі навіть достеменно невідомо, скільки легальних мисливських рушниць є в Україні і хто ними володіє. А по-друге, там чітко написано, що саме є зброєю і за що можна сісти за грати. З'явиться правопорядок в питанні обігу зброї. Тобто цей правопорядок принаймні буде описаний, і особа, яка буде порушувати цей порядок, вона принаймні буде знати, за порушення якого порядку її карають. Бо поки нема закону, окремі правоохоронці, замість того, щоб ловити справжніх торговців чорною зброєю, можуть далі шити кримінал любителям сувенірів та історичним реконструкторам. Далі у випуску. 4 гектари марихуани. Як в Україні виготовляють дурман? І чому замість наркоторговців судять людей з інвалідністю? Амфетамін, героїн, морфій і навіть кокаїн. Колись їх придумали як знеболювальні медичні препарати. А тепер наркоторгівля – це найбільший у світі тіньовий бізнес з річним обігом у $320 мільярдів. А наркобарони мають під рукою навіть підводний флот. З країн Південної Америки субмаринами товар потрапляє до Сполучених Штатів і навіть через Атлантику до Європи. І далеко не останню роль на світовій мапі наркоторгівлі відіграє Україна. Вдале географічне розташування та вітчизняна корупція перетворили нашу державу на європейський логістичний наркоцентр.
Украина территория транзитная для стран Евросоюза. Транзит наркотиков через территорию Украины – это где-то тоже примерно порядка 1,5–2 миллиардов долларов. З Афганістану та Пакистану до України постачають героїн. Кокаїн везуть з Південної Америки. Основний шлях пролягає морем. У вересні 2020-го в порту Південний в контейнері поміж бананами СБУ виявила 112 кілограмів кокаїну на 17 мільйонів доларів. За місяць в тому ж Чорноморському порту Південний накрили партію у 50 кілограмів кокаїну. А в жовтні 2020-го 120 кілограмів наркотиків на 40 мільйонів доларів знайшли в Одеському порту. Рекордно в історії України контрабанду специфічного порошку накрили в січні 2021-го. На складі у Львові СБУ виявила більше тонни героїну вартістю щонайменше 82 мільйони доларів. Дорогий і незаконний вантаж у грудні 2020-го прибув з Пакистану до порту Південний. А потім його перевезли до Львова і під виглядом дипломатичної пошти планували переправити до Євросоюзу. Організаторами схеми були іноземці, їх затримали. Власне виробництво дурману в Україні теж відбувається у промислових масштабах. Село Яблунів на Прикарпатті. Ці парники мають площу 4 гектари, а вирощували там далеко не овочі. Дану плантацію охороняли охоронці з бойовою зброєю, з бойовими патронами. В теплицях ростили марихуану. Плантація не була ні для кого секретом, і про неї не могли не знати правоохоронці. Вони не то, що знали про даний канабіс, вони його довший час, можна рахувати, прикривали. Тому що неодноразово приходили жителі на схід селян, приходили до нас зі скаргами по поводу того, що коли цвіте марихуана, що дуже сильний запах у людей крутиться в голові. Так само вони підходили до правоохоронні органи не реагували. Лише після того, як громадські активісти та учасники АТО почали здіймати галас, у вересні 2019-го силовики накрили незаконний бізнес. На плантації зростало 90 тисяч кущів елітних сортів марихуани. Їх оцінили у 50 мільйонів євро. Але хто стояв за незаконною плантацією, невідомо донині. А це вже березень 2020-го, місто Дніпро. На пол! Правоохоронці викрили банду, яка займалася виготовленням і збутом метамфетаміну. А в цих пакетиках вже розфасовані наркотики на півмільйона гривень. 35 маленьких і 3 середніх. А на цих кадрах в листопаді 2020-го спецназ штурмує величезну лабораторію на Київщині. Всередині виявили метадону на 50 мільйонів гривень. Ділки збували товар в Україні і відправляли за кордон. Загалом за 2020-й правоохоронці вилучили 6 тонн різноманітних психотропних речовин. В середньому у нас в Україні употребляють наркотиків где-то порядка 35-40 миллиардов гривень. Это все виды наркотиков. От легкого, там, тяжелого наркотиков. Это наши наркоманы покупают, употребляют по всей Украине. Нині, щоб придбати наркотики, не потрібно шукати бариг. Дурман буквально рекламують на кожному стовпі. Достатньо мати телефон та інтернет. Продавець та покупець навіть не зустрічаються. Оплату проводять через інтернет, а наркотики залишають на вулиці у так званій закладці. Ти можеш написати, через час вже може бути у тебе. У свої 17 Ярослав лікується від наркозалежності. На психотропні речовини він підсів у коледжі. Взагалі, як-то странно. Не хотів пробувати, ну як-то заставив себе. Піддався на уговори? Ну, да. А це Сергій. У нього 15-літній стаж вживання. Вперше білий порошок спробував з цікавості. Мені спочатку не подобалося, це було п'яне, дурноватое состояние.
Вот. Но на утро, когда я проснулся, мне показалось, что я никогда в жизни так не спал и не высыпался, каким я проснулся. А потім скуштував знову, бо хотів довести своєму наркозалежному товаришу, що з голки легко зіскочити. Влізу в систему спеціально, щоб показати своєму близькому товаришу, що можна влізти в систему і вилізти з неї. Тобто саме, що я такий красавчик, що я можу це зробити сам елементарно. Коли людина починає употребляти наркотики, существує так називаємий розовий період. Тобто в початку употреблення наркотика чоловік проблем особих не відчуває. Он ощущает только удовольствие от того, что он употребил тот или иной наркотик. Но со временем, ну, во-первых, есть такое понятие в медицине – толерантность, то есть устойчивость к препаратам. Доза наркотика обязательно будет расти. Навіть одного разу може бути достатньо для виникнення залежності. Наркотики, наче паразити, окуповують мозок та нервову систему. Без наркотика появляется депрессия или неустойчивое психологическое состояние. То есть депрессия сменяется агрессией, раздражительностью. Он чувствует себя психологически очень дискомфортно. И испытывает потребность вновь принять очередную дозу наркотика. Потреба в дозі щоразу ставатиме більшою, інакше буде ломка. То есть начинают болеть суставы, кости, мышцы, может появиться рвота. Саме тому залежні заради чергової дози ладні фактично на все. За один грам порошку Ярослав платив 400 гривень. Воровал в основному. Ну, или з дому вещи виносив. Я ставив собі цель і говорив, що в следующем місяці я вже не употребляю. Но сили волі оказалось мало для этого. Дружина Сергія теж була наркозалежною. Щоб вилікуватися, вони записалися на замісну терапію. В теорії залежним замість вуличних наркотиків мають давати спеціальні медичні препарати і щоразу зменшувати дозу до повного одужання. Але на практиці буває, що лікарі торгують препаратами. Програма зменшення шкоди. Хоча яка програма зменшення шкоди? Вони йдуть, покупають ці рецепти у нарколога, либо в этой клинике идут, перепродают этот метадон, что-то сам употребил, что-то перепродал. Інша проблема – це те, що в Україні відсутній електронний реєстр наркозалежних. Тому Сергій навіть без хабарів добирав способу щодня отримувати дозу за 10. Кожен день ми ходили, брали по програмі, яка розраховано на 10 днів. Ми її употребляли за один день. Я на замісительній програмі пробив, так що ви розуміли, останніх 3 роки. Супруга моя умерла від передозировки, так, на замістительній програмі. За оцінками міжнародних організацій, в Україні щонайменше півмільйона наркозалежних. З них 330 тисяч – ВІЛ-інфіковані. Ще понад 100 тисяч – заражені гепатитами. Зазвичай життя наркоманів має приблизно такий вигляд. Вперше дурман пробують у підлітковому віці. Через 5 років третина з них помре. Дожити до 35-літнього віку пощастить одиницям. Але попри жахливу реальність, наркобізнес лише розширюється. В інтернеті на кожному кроці молодих людей вербують у кур'єри. Все, що треба, це внести заставу, а навзамін відправлять партію психотропних препаратів. Застава від 1500. Забрати став на пошті, фасувати і робити тайники. У вересні 2020-го в Миколаєві правоохоронці затримали ділка, який забрав з пошти наркотиків на півмільйона гривень. Психотропи були розфасовані в упаковки харчових продуктів. Дилери надсилають товар на документи без хатьків. Всі розрахунки теж проводять через картки підставних осіб. Вийти на організаторів такого бізнесу непросто. За 2020-й поліція заблокувала майже 1200 телеграм-каналів та сайтів, де торгували наркотиками. А громадські активісти рекламу на стінах замальовують. Ось так ми його деактивуємо. Ну і все, максимально так, щоб не було видно те, що було написано на ньому, да? Щоб ніякий школьник не зайшов там через телеграм. Але ділкам не складно створити нову інтернет-сторінку та розписати паркани. Бо в цьому бізнесі обертаються шалені гроші. Колишній наркоторговець розповідає, скільки заробляє найнижча ланка схеми. Обичний кур'єр
не имеющий никаких связей или навыков, просто мобильный телефон, на улице может зарабатывать 10-15 тысяч гривен в неделю. Віктор пройшов усі щаблі наркобізнесу – від кур'єра і до співвласника інтернет-магазину. Разом з друзями він відкрив лабораторію і варив наркотики. Ми висчитали, що собівартість самого популярного наркотика на самом деле колеблется около 50 гривень за 1 грам. Це самое худшее вещество, которое, наверное, сейчас есть на рынке – альфа-ПВП, синтетический наркотик. Собівартість грама 50 гривень, а продавали вже по 450. Однак своє варево ділки не вживали. Свої ми не употребляли, це дешевая синтетика була, тому предпочитали більш якісні наркотики. Невеличка лабораторія щомісяця приносила 100 тисяч гривень чистими. Жодних покровителів у них не було. Поскольку в нашій країні поліція на ДТП їде полтора часа, іноді два, иногда на регистрацию трупа просят подождать вон 8 часов. Конечно, никто не проводил полномасштабные такие проверки и поиски. Але врешті з незаконним бізнесом він зав'язав, бо наркотики перекреслили життя його друзів. Ми единомышленники и друзья. Один умер от передозировки, один сел в тюрьму по собственной глупости. И один сошел с ума. Плюс постоянное чувство паранойи. І пару передозировок у мене самого привели мене до мислі, що пора закінчувати. Крім класичних наркотиків, є ще медичний канабіс. І тут ситуація двояка. На цих кадрах червень 2019-го. Поліція вривається до будинку у передмісті Києва. Відкривай двері, буде ламати! Спецназівець відразу нейтралізує підозрюваного. Цього чоловіка звати Віктор Ручко. У власній теплиці він вирощував канабіс. Я больний чоловік, це моє лікарство. Марихуана, яку так старанно викорчовували слідчі, насправді не цікава любителям кайфу, бо це медичний сорт. Ручко хворіє на ниркову недостатність, а куріння полегшує біль. Медицинский каннабис – это мое лекарство, которое помогает мне бороться с моим заболеванием, облегчает симптоматику. И где-то более 20 лет я употребляю, выращиваю, занимаюсь самолечением. Хоть это и незаконно, но это эффективно, и я считаю, я имею право на эффективное лечение. Одначе Український кримінальний кодекс вважає Ручка злочинцем. Тепер йому загрожує піврічний арешт. У більшості цивілізованих країн медичний канабіс давно легалізований. І це ліки, які приписують, зокрема, онкохворим, епілептикам чи таким, як Мар'яна, які страждають на розсіяний склероз. Коли я кажу, біль, я не маю на увазі, там болить рука чи нога, це може бути біль внутрішніх органів. І найкраще з такою біллю може допомогти справитись саме канабіс. І здорова людина, вона не може це зрозуміти. Але хворі українці, якщо не хочуть загриміти за грати, мусять терпіти. В Україні майже 2 мільйони пацієнтів, яким необхідні ліки на основі медичної марихуани. Це пацієнти з онкологією, пацієнти з епілепсією, паліативні хворі, а також наші військові, які страждають на посттравматичний синдром. Всі ці люди потребують ліків на основі медичного канабісу. Наприкінці 2020-го нардепка від фракції «Голос» Ольга Стефанишина зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Він має бути в формі масел, в першу чергу, або таблеток. Щоправда, узаконення медичної марихуани суспільством досі сприймається двояко. Далі у випуску. Хто збагачується на проституції? І кому невигідна легалізація грального бізнесу? рік. Через недотримання правил пожежної безпеки у Дніпровському закладі гральних автоматів стався вибух. Запасні виходи виявилися зачиненими. 9 людей згоріло живцем. Верховна Рада відразу ухвалила закон про заборону всього грального бізнесу. На практиці це призвело до виникнення величезного тіньового ринку.
Саме в нелегальному казино киянин Олег Коркушко, ще школярем, зробив першу ставку. Це був найстрашніший момент в моїй житті, по факту, по суті. З цього моменту у мене, мабуть, случився якийсь взрыв эндорфинов или что-то такое, и с тех пор мне всю жизнь было все мало и мало. Залежність від азартних ігор називається лудоманія, і вона виникає навіть швидше, ніж від наркотиків. Сильнейшим толчком в зависимості може служити крупний виграш. Крупний виграш, а він оказує таке мощне емоціональне воздействие на чоловіка, що організм запам'ятає це буквально на біохімічному рівні. 10 років Олег Коркушко спускав у казино всі гроші. Я женился и спустя 2 недели признался жене о том, что я должен людям миллион. И я думал, что на этом все. Ну вот, в принципе, я думал, что жизнь все. Зараз чоловік лікується від залежності. Тим часом лише в Києві нараховують до 300 підпільних салонів, впускають лише своїх. Клієнтська база за 10 років, вона є у кожному закладі. І вони просто заходять туди по телефону, все як було, тільки що дзвонять. А так просто відкривали двері. Троєщина – спальний район столиці. За цими стінами ховається незаконне казино. Місцеві активісти впродовж кількох днів фіксували його роботу, а тепер викликали поліцію. Наряд приїхав аж за 4 години. А що ви так довго? А ви не одні у нас на районі. Разом з правоохоронцями йдемо на перевірку. Вже все убрали, звісно, 4 години. В приміщенні один чоловік представляється охоронцем. Щоб мародерства нікого не було, смотрю, ну то що. А хто вас сюди поставив? Для чого ви туди? Ну, в смысле, щоб нічого не вкрали, нічого не случилось. А що тут можна вкрасти? Що у вас тут знаходиться? Ну, видите, якісь столи, якийсь хлам. Деньги платять, я смотрю, що. На барі алкоголь, на столах – монітори. Системні блоки слідчі знайшли у підсобці. Гральні автомати – це не тільки так звані однорукі бандити. На комп'ютерах значно легше замітати сліди. Вилучено 6 моніторів, 10 системних блоків, 4 клавіатури, 4 мишки та 1 відеореєстратор. Пересічний заклад щомісяця заробляє 800 тисяч гривень. Частину треба віддати. Зараз в Києві приблизно там від 60 до 120 тисяч гривень в місяць виплачується за дохування незаконних гральних закладів, які працюють із комп'ютерною технікою, використовуючи онлайн-казино. Підпільні казино з рулетками, фішками та столами для покеру у столиці теж є. Здебільшого вони облаштовані у приватних будинках. Вхід лише за рекомендаціями і для товстосумів. Мінімальна ставка в даному закладі складає 10 тисяч гривень. 2019-го тодішній міністр фінансів Олександр Данилюк заявляв, що підпільна гральна індустрія має річний обіг мільярд доларів. А колишній прем'єр Олексій Гончарук звинувачував правоохоронців в покриванні окремих казино. Щоб вивести бізнес з тіні, в липні 2020-го Верховна Рада нарешті легалізувала азартні ігри. Заклади дозволили розміщувати лише в готелях не нижче 3 зірок та за міських комплексах відпочинку площею від 10 тисяч квадратів. Ліцензії продають на аукціоні. Відкрити зал гральних автоматів коштує щонайменше 7,5 мільйонів гривень. За казино доведеться заплатити 25. І вже за 2021 рік уряд планує отримати від грального бізнесу 7,5 мільярдів гривень доходу. Але наразі держава продала лише одну ліцензію – на інтернет-казино за 39 мільйонів гривень. У Україні друге місце по всій Європі по вартості цих ліцензій на ведення азартних ігор. У нас одні з найдорожчих в Європі ліцензій. Ну, який сенс просто приходити інвестору і платити ці гроші? Шалені. Азартні ігри дозволені у всіх країнах Євросоюзу. Наприклад, Польща на гральному бізнесі заробляє 80 мільйонів євро щороку. Натомість українські закони виписані так, що охочих працювати легально – мізер. Так само чомусь нема бажання у правоохоронців боротися з тіньовиками.
Є в Україні ще один нелегальний бізнес, з яким силовики номінально борються, а деякі законотворці тих цим користуються. 31 жовтня 2019-го – переломний день в історії українського парламентаризму. Народний депутат просто у сесійній залі замовляв собі повію. Пан Яременко виправдовувався, що це жарт. Дружина не завжди поділяє моє почуття гумору. Згодом депутат попросив вибачення, а колеги по партії порадили пану Яременку написати закон про легалізацію проституції. Чому б і не легалізувати, а легалізувати проституцію? Чому ні? Формально проституція в Україні заборонена. А насправді всі знають, де і за скільки шукати любов за гроші. Меня зовут Ольга, я з 18 лет професії, мені на даний момент 32 года. Секс-працівниця Ольга пережила всі жахи цього незаконного бізнесу. Коли їй було 18, вона втекла з дому. У мене були конфлікти з отцом і братом, які ежедневно прикладували ко мені руку. Я збіжав від обстоятельств, тому що мене рано чи пізно могли б просто добити насмерть. Далі дівчина опинилася в Києві в сексуальному рабстві. Меня знакомая девочка пригласила как бы в эту сферу, и в результате год я проработала в рабстве, то есть я не получала никаких денег. Все деньги забирали, работали под охраной. Мне удостоилось бежать благодаря постоянным клиентам, которые мне помогли. Але вирватися з тенет цього бізнесу так і не змогла. На життя донині заробляє секс-працею. І як і всі її колеги, стоїть на обліку у поліції. Приїжджають, фотографують паспорт, фотографують фотопортрет, вот, можуть забрати в райвідділ. Але так як я зараз працюю індивідуально, то есть ко мне вопросов мінімум, можуть виписати штраф. З 2006 року проституція не є кримінальним злочином. Повіям загрожує щонайбільше 170 гривень штрафу. Але часто правоохоронці досі ставляться до них упереджено. Нині правозахисниця, а колись секс-працівниця Аліна Сарнацька пригадує. Свого часу від неї не взяли заяву. В мене була ситуація, що мене зґвалтували, я прийшла до поліції з цим, і мене не взяли заяву і сказали, що ніхто її не візьме. Тому що я є в реєстрах поліції як секс-працівниця. Через це по відношенню до мене не можна здійснити ніякого злочину. Ринок інтимних послуг донині є годівничкою перевертнів у погонах та кримінальних банд, які їх обслуговують. А якщо правоохоронці і виявляють бордель, то лише з метою знищити конкурентів, переконана Сарнацька. Кришує всю секс-роботу поліція, і вона укрупнює бізнес, тому що їм простіше працювати з діловими партнерами, які в них вже десятки років, з великими борделями, сутенерами та іншим. В цьому будинку у центрі Києва знаходиться бордель. Наша журналістка відправилась на співбесіду. Зараз, коли тут платить секс, це презервативи, власне, що ціна класики стартує від 1300 гривень. Половину забирає адміністрація. За ці гроші гарантують повну безпеку. Ти зросла жінка, умна, 20 років, ти знаходишся на Хрещатике практично. Як ти думаєш, власне, проблема мені? Інша стаття доходу корумпованих правоохоронців – це численні салони еротичного масажу. На співбесіді журналісти видають всі тонкощі бізнесу. Я повинен доводити до релакса мужчину. Як називається? До окончання. Тобто руками. З часом у тебе тебе буде пофіг. І ти вже узнавати їх будеш, навіть не по лицю. Формально такі салони законів не порушують. Але без покровителів в погонах працювати не вийде. Навести лад в інтимній сфері ще 2015-го спробував нардеп 8-го скликання Андрій Немировський. І зареєстрував законопроєкт про легалізацію проституції. Це поповнення бюджету. Поповнення бюджету сягало б не менше 5 мільярдів доларів в рік. Але згодом через критику Немировський відкликав документ.
Був тиск моральний, тиск був і на мене, і на мою родину. Новий законопроєкт про легалізацію інтимних послуг вже написали правозахисники. Але наразі ніхто з народних обранців не погоджується внести документ до Верховної Ради. Депутати, вони не мають сміливості подати законопроєкт. Ми вже п'ятий раз його доробляємо, обробляємо, доповнюємо. В галузі секс-індустрії працює приблизно 80 тисяч осіб. Більшість давно готова працювати законно. 75% від опитаних, вони за те, щоб сплачувати податки. Натомість інтимна сфера донині залишається величезним кримінальним бізнесом, яким управляє синдикат корупціонерів у погонах та бандитів. А звичайні жінки потрапляють туди не від хорошого життя. Я вважаю, що у мене зламане життя, зламане судьба, в зв'язку з чим я от в цій сфері, і я просто виживаю. Мені хотілося б вийти з цієї сфери і построїти свою лічну життя, родити дитину, навіть якщо буде не замужество. Злочинні угрупування на пару з правоохоронцями-перевертнями донині контролюють тіньові мільярдні потоки. Є три основні статті бізнесу. Дуже популярного – це порноіндустрія, наркотики і оружие. Незаконні гральні автомати без проблем працюють. Якщо є гроші, то з легкістю можна придбати пістолет чи автомат. А наркотиками торгують на кожному кроці. Тільки замість справжніх бандитів на лаві підсудних опиняються історичні реконструктори та люди з інвалідністю.